8 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. В Україні оголошено воєнний стан. Про це годину тому повідомив Володимир Зеленський. Президент рано вранці скликав термінове РНБО. В Офісі президента радять громадянам до оповіщення сирени залишатися вдома, але тримати на поготові тривожну валізку. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас, потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Путін розпочав повномасштабну війну проти України. Тривають удари по мирних українських містах. Це загарбницька війна. Україна буде захищатися і переможе. Світ може і має зупинити Путіна. Час діяти просто зараз. Таке повідомлення залишив міністр закордонних справ України у Твіттері. Пізніше голова МЗС додав таке. Світ має діяти негайно. Вирішується майбутнє Європи та світу. 5 позачергових дій. Перше – руйнівні санкції проти РФ негайно, відключення РФ від SWIFT. Друге – повна ізоляція Росії в усіх форматах. Третє – зброя та обладнання для України. Четверте – фінансова допомога. І останнє – гуманітарна допомога. У містах України лунають вибухи. Про них уже повідомили у соцмережах жителі Харкова, Маріуполя і Києва. Як повідомили згодом у МВС, росіяни завдали по центрах військового управління в Києві та Харкові ракетні удари. У Харкові знищений склад ракетно-артилерійської зброї. Під ударом артилерії та ракетно-залпових систем опинилося також місто Маріуполь. На Харківщині палає військовий аеродром. Він розташований у місті Чугуєві. Відео оприлюднили місцеві жителі. На кадрах високі чорні стовпи диму. Є інформація, що горить аеропорт в Івано-Франківську. Також був вибух на військовому аеродромі у Херсоні. Відео теж виклали у мережу місцеві жителі. У прикордонній службі України стверджують, що підтримку російської армії надають Збройні сили Білорусі. Напад почався приблизно о 5 ранку в межах Луганської, Харківської, Сумської, Чернігівської і Житомирської областей. Росіяни атакують не лише зі своєї території, а й з території Білорусі. Застосовують системи ГРАД, артилерію, важку техніку і навіть стрілецьку зброю, повідомляють у Держприкордонслужбі. Ще один напрямок удару з півдня, з території Криму. В соцмережах люди пишуть, що бачили там російські танки. Також фіксується робота диверсійно-розвідувальних груп противника. Прикордонна служба повідомляє, що залежно від ситуації, прикордонники, Збройні сили України та Національна гвардія відкриють вогонь у відповідь. Інформації про жертви серед українських військових поки немає. У Києві пошкоджено житловий будинок. На вулиці Васильківській повідомили у Держдепартаменті з надзвичайних ситуацій. Системи оповіщення спрацювали в багатьох районах столиці, але інформації про інші руйнування немає. Мер Віталій Кличко попросив всіх, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури та системи життєзабезпечення міста, лишатися вдома, мати під рукою документи та необхідний мінімум речей, але зберігати спокій, адже головний ворог, впевнений Кличко, це паніка. Годину тому в соцмережах з'явилася інформація про висадку російського десанта в Одесі, але потім в ЗСУ її спростували. Ворог намагається атакувати місто з повітря, але українські вояки напад відбивають. І загалом вважає ситуацію контрольованою. Маємо оперативну інформацію щодо наслідків ворожих обстрілів в території Київської області. Станом на 6:30 сталося загоряння на складах боєприпасів у селі Ольшаниця Білоцерківського району. Загоряння штабу Національної гвардії України у селі Новопетрівці. У селі Міжигор'я пошкоджена 39-та ДПРЧ Київської області. Проводиться відведення особового складу.
Внаслідок обстрілу командно-диспетчерського пункту у місті Ніжин травмовано троє співробітників ДСНС. Ще п'ятеро знаходиться під завалами. В зоні проведення операції об'єднаних сил ворог застосував авіацію. За попередньою інформацією, що надійшла від керівництва ООС, українські збройні сили збили 5 російських літаків та 1 вертоліт. Є повідомлення від Міноборони Росії. Там заявили, що високоточними засобами ураження виводяться з ладу військова інфраструктура, об'єкти ПВЛО, військові аеродроми та авіація Збройних сил України. Також там заявили, цивільному населенню України нічого не загрожує. Голова Комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький заявив, що Росія не збирається захоплювати Україну. Йдеться лише про захист так званих ДНР та ЛНР у їхніх межах. Є реакція Великої Британії. Заяву у Твіттері опублікував прем'єр-міністр Борис Джонсон. Процитую. «Я вражений жахливими подіями в Україні і вже проговорив із президентом Зеленським, щоб узгодити подальші дії. Президент Путін обрав шлях кровопролиття та руйнування, напавши на Україну. Велика Британія та наші союзники відповідатимуть рішуче». Неспровокованим та невиправданим напад Росії назвав американський президент Джо Байден. В опублікованому на сайті Білому домі зверненні зазначено, цитую, «Тільки Росія несе відповідальність за смерть і руйнування, які принесе ця атака. У Сполучені Штати їхні союзники та партнери відреагують єдиним і рішучим чином». Байден заявив, що зустрінеться із послами G7, а потім поговорить з американським народом, щоб оголосити про подальші дії проти Росії через напад на Україну. Канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав дії Росії в Україні кричущим порушенням міжнародного права. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш на екстреному засіданні Ради безпеки закликав президента Росії Володимира Путіна зупинити російські війська від нападу на Україну. Я можу сказати тільки одне. Від щирого серця, президенте Путін, зупиніть ваші війська від нападу на Україну. Дайте світу шанс. Надто багато людей уже загинули. У Нью-Йорку триває термінове засідання Ради безпеки ООН. Його проведення ініціювала Україна з огляду на звернення так званих ДНР і ЛНР до російського президента з проханням про воєнну допомогу. Виступаючи на ньому, абсолютна більшість країн, зокрема США, Ірландія, Норвегія, Албанія, засудили дії Росії, підтримали Україну та закликали Москву відвести війська. Однак представники світової спільноти визнають врегулювати конфлікт дипломатією нині дуже непросто. Японія, Канада і Австралія запровадили санкції проти Росії. Про які обмеження йдеться, розповість Світлана Чернецька. Услід за Великою Британією, Євросоюзом і США про перший пакет економічних обмежень щодо Росії оголосила Канада. Заборонені будь-які бізнес-відносини з так званими ЛДНР та будь-які фінансові операції з суверенним боргом Росії. Під санкції потрапили депутати, які голосували за визнання псевдореспублік та два російських банки, що обслуговують уряд. Росія мусить відступити. Має зрозуміти, що для країни, яка застосовує силу, будуть наслідки. Грубе нехтування Росією незалежності суверенної нації є серйозною загрозою безпеці в регіоні та в усьому світі. Канада і наші союзники захищатимуть демократію. А вже за кілька годин після виступу прем'єра у Києві розвантажили другий літак із канадською летальною військовою допомогою. На іншому кінці світу теж долучилися до санкцій. У Японії заборонили випускати російські облігації, окремим особам заморозять активи та не видаватимуть віз. Дії Росії, очевидно, шкодять суверенітету України та суперечать міжнародному праву. Ми наполегливо закликаємо Росію повернутися до дипломатичних дискусій, щоб вийти з глухого кута. Прем'єр країни наголосив, у разі ескалації вживатимуть додаткових заходів покарання. Далі Австралія. Тут санкції запроваджують проти так званих республік. До чорного списку потрапляють ще 8 росіян та 5 банків. А на українців, навпаки, чекають поступки. Уряд пришвидшить розгляд візових заяв. Не може бути ані найменшого припущення, що хуліганові й бандитові слід іти на поступки в обмін на те, що він не перейде від погроз до насилля. Я ніколи не підтримав би таку політику миротворення, так само, як і австралійці.
Щоправда, не всі країни світу поспішають засудити Росію. До прикладу, Китай формально не став ні на чий бік і нейтрально закликає сторони до стриманості. Ми віримо, що покарання ніколи не є фундаментальним та ефективним методом вирішення проблем. Китай завжди виступав проти усіх незаконних односторонніх санкцій. Історично Китай – це союзник Росії в протистоянні із Заходом. Але принаймні у нинішній ситуації Пекін не підтримує Росії відкрито. Уникає гучних заяв також Індія. Вона надто залежна від постачань російської військової техніки. Так само, як і Венесуела, що вже заявила про абсолютну підтримку Путіна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. До зустрічі. We'll be right back.